працювати разом. Володимир Борисович, доброго дня. Олег Володимирович, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому ви продовжили Коболєву? На якій підставі ви продовжили контракт Ворюги Коболєву? Ні, це ти мене послухай. Всієї країни. Заходить голова фракції. Народний фракції. Депутат, народний депутат України. У вас же є регламент в парламенті. Ви ж за це дуже часто говорите про те, що треба поважати ситуацію. Ви приходите. Збоку мені на праве вухо починаєте кричати. Це що? Вам треба на ліве було? На ліве треба було? Це що для вас? Це ви країну в балаган перетворили, в бардак. Олег Олегович. 84 роки жінка сидить у вас у придбаннику, ви її побили. Олег. У неї 1500 пенсія, а 1200 вона за газ віддає. Це ви перетворили країну в балаган, обікрали країну, 1,5 мільярда гривень премії Коболєву виписали і не вертаєте гроші ці. Ви ж прийшли до мене. Мільйонні зарплати платите, мільйонні премії. Не платите, ні, не все. Дайте нам виступ від фракції. Закінчуйте. Будь ласка, хорошо. Значить так, 1,5 мільярда гривень. Наша вимога до уряду. Не продовжувати контракт з головою Нафтогазу Коболєвим. Поки 1,5 мільярда гривень премії, які вони собі виписали, вивели в офшори, поки ці гроші не будуть вернуті в Україну, унормувати питання оплати праці державних чиновників, керівників державних компаній. Не може бути такого. 5 мільйонів пенсіонерів в Україні получають 1,5 тисячі гривень пенсію. Ви порозводили бардак, що мільйони платите державним чиновникам. Ви розказуєте про те, що ви всіх забезпечили субсидіями. Євгенія Іванівна Гірська, село Заруддя, Тернопільська область. Інвалід першої групи, 72 роки. Субсидію не дали. Тетяна Васильівна, село Моринці, Черкащина. Пенсіонерка, відрізала собі газ, бо не може заплатити 1600 гривень за газ кожного місяця. Субсидії немає. Лідія Миколаївна Пушкіна, село Царицьке,
Богородчанка, Дніпропетровщина. 30 років пропрацювала бібліотекарем. Пенсія 1700, субсидії не дали, за комуналку платити не може. Галина Павлівна, Тараща, Київська область, пенсіонерка, 77 років. Працює по сьогоднішній день, отримує мінімальну зарплату, дворником працює, тому що немає можливості заплатити за комуналку, субсидію не дали. Пані Лідія, Володарка, Київська область, пенсія 1730, рахунок за комуналку 3000 гривень. Олег, і ви розказуєте, що ви всіх забезпечили. Олег, а Коболєву, я не закінчив, пане прем'єр-міністр, ви мені дали, можна, дайте закінчити. Давай. А Коболєву виплачують мільйонні премії, мільйонні зарплати за рахунок оцих нещасних людей, які отримують копійчані пенсії. Тому ми вимагаємо від уряду, я звертаюся до вас, шановні члени уряду, і до прем'єр-міністра, майте совість, контракт з головою «Нафтогазу» не продовжувати, вернути 1.5 мільярда гривень, які він вивів в офшори, не обманювати людей. Прийміть сьогодні отут закон, щоб не більше 15% доходу сім'ї платили за комуналку. Все, що вище, Зубко, не смійся, досмієшся. Через місяць не буде Петра, я побачу, де ти будеш. Олег, не смійся. Не смійся. Тому, ні, ви подивіться на них, бачите, як їм весело. Тому що у них космічні зарплати і нормально живуть. 5 років грабили країну, тепер за місяць до виборів імітують боротьбу з бідністю і думають, що народ такий дурний, що знову їх вибере. Хто тебе вибере? Тебе в колгосп ніхто не вибере. Тому, я закінчую. Слухай, значить, послухай мене, шоу. У мене це шоу кожен день, коли я їжджу по людях і слухаю наслідки, як вони живуть від ваших шоу. Тому ти давай тут лекції не читай мені. Іди, агітацію займайся. Закінчи свій. Значить, Володимир Борисович, я забув, моє робоче місце там, де треба людей захищати. Моє робоче місце там, де граблять людей, щоб я не дав їх грабити. Ви приймайте рішення, які граблять людей. Ми вам не дамо цього зробити. Контракт з Коболєвим не продовжувати. Переглянути бюджет, підняти, щоб субсидії отримали ці пенсіонери, яких ви латаєте дірки в бюджеті за рахунок оцих пенсіонерів. Негайно прийняти питання, щоб мінімальна і максимальна зарплата не було різниці більше, ніж у 5-7 разів. Наведіть порядок з питанням оплати праці державних чиновників. Не може бути такого суддя, прокурор, якийсь там набушник по 500-700 тисяч гривень у місяць отримує зарплати. За що? Коли люди не мають цієї зарплати. Ви, як уряд, повинні вирішити ці питання, ви цього не робите. І ключове, це скасуйте своє рішення про підвищення цін на газ. Через ваші дебільні, шановні урядовці, я вам кажу, через ваші дебільні рішення, плюс 30 мільярдів гривень зростання заборгованості по комуналці. Чому? Тому що в людей нема грошей платити за комуналку. І ви перекладаєте, розвалюєте ЖКХ, залишаєте працівників ЖКХ без зарплат, без модернізації, без розвитку. Людей виселяють із хат, бо в них забирають квартири. А ви продовжуєте ці дурні рішення прийняти. Скасуйте рішення уряду про підвищення цін на газ і контракт з Коболєвим не вкладати. Да, будь ласка, коли ви вернете 1.5 мільярда гривень? Я вам не заважав, але... Це ж не парламент. Лотерею вигравати потрібно. Все. Заспокойтесь. Я ж коли говорю заспокойтесь, то ви заспокойтесь. Да, говоріть, будь ласка. Ви ж не цей. Перше. Я надіюсь, ви мені дасте виступити? Будь ласка, пане прем'єр-міністр, будь ласка. По-перше, це мега некультурно вривати з залу. Мега некультурно бить жінку 84 роки. Біля кабіна. Мега некультурно. Це злочин. Мега некультурно. Володимир Борисович, опустіться внизу біля кабіна, сидить у вас. Рябокон Тетяна Павлівна, 1935 року народження. Інвалід, на двох цих. Але можна я завершу? Да. Можна? Не бийте людей. Можна я завершу? Людей не можна бийте. Я можна, людей не бийте. І вибачіться перед ветераном, якого побили. Можна я завершу? Ви будете стримано слухати те, що я скажу? Чи ви будете вважати, що ви маєте тут гнати волну інформаційну? Я не волну, я вас пожену, а не волну. Олег Олегович, я вас рожу. До кого пожене, не женіть. Хорошо? Давайте не про це. Я хочу сказати наступне. Перше, мега некультурно, абсолютно некультурно. Мега невихована, не стримана, неетична. Ну, коротше, вам, я думаю, що це не личить. Вриватись в уряд
заходити і починати кричати. Тому що ви нас не пускали. Я вже я вас не пускав. Ну що ви говорите? Да, внизу заблокували. Послухайте. І півгодини билися з людьми. Ви ж поважаєте одну річ, що кожна людина, я там знаю, коли ви хочете прийти на уряд. Дайте мені сказати слово. Кожна людина виконує свої функції. Є там управління державної охорони, в них є свої інструкції. Ви залітаєте, ви ж недоторкані, ви ж дуже круті у нас там депутати. У них інструкція бити людей. Ви залітаєте, починаєте. У них інструкція бити пенсіонерів, чорнобильців, у них такі інструкції. Можна я закінчу. І зараженим автоматом на 84-літню жінку. Можна я... Це їхні інструкції. Можна я закінчу. Так викинуть ваші інструкції ці. Можна я закінчу. Будь ласка, тільки людей не бийте. Слухайте. І не відгороджуйтесь від народу. Я людей не б'ю, а я людей люблю. Більше того, щиро. Люблю, а не по телебаченню. І я ходжу по землі і зустрічаюсь з людьми не менше, ніж ви. Ну, може, зараз трошки менше, бо ви ж збираєте зали, вам треба вести виборчу кампанію, ви ж хочете бути президентом. Так от, про що мова. Ви не заперечуєте? Я взагалі, от це все на... Вони ж вас бачать зараз, мільйони. Надіюсь, вони розуміють. Володимир Борисович, на відміну від них я не піднімав ціни на газ. Олег Валерійович. На відміну від них я не продовжую контракти в Оріон. На відміну від них я не обманюю людей. Олег Валерійович. Олег Валерійович. Олег Валерійович. Олег Валерійович. Хвилиночку. Собака, рот закрий. Заспокойся. Що ви? Пускають собак. Олег, я вас прошу. Коли, можна я закінчу? Дивіться, завдання їхнє перетворити це на балаган. Правильно. Помовчіть, ніякого балагану. Мені здається, у вас... Дайте конкретну відповідь на питання. Коли ви знизите ціни на газ? Коли ви розірвете контракти з Коболєвим, коли ви вернете 1,5 мільярда гривень премії, які вони собі виплатили і вивели в офшори? Можна я закінчу? Що, в мене от на праве вухо вже погано чую. Зараз і на ліве будете погано. Олег Валерійович, ви не переживайте за мій слово. Я вас не просто чую, я ще вас і відчуваю. Колеги, дивіться, от я хотів би що сказати. Ну, ми розібралися так, що ворватися, це не хорошо. Я до вас на фракцію так не прийшов. А коли приходжу в парламент, веду себе згідно регламенту Верховної Ради України. І з повагою до депутатів. Це перше. Добре. Друге. Я не знаю, що ви прийшли на фракцію, не прийшли на фракцію, кого ви з собою привели, звідки я знаю. Більше того, нікому не дозволено бити людей будь-кому і будь-як. Більше того, коли мова йде про наших людей похилого віку. Ми зараз, от ви поки заходили, ми говорили про дітей. І я вважаю, що державу можливо визначати, я згоден з цим, врешті, по відношенню і до дітей, і до людей похилого віку. Але між дітьми і людьми похилого віку є ще широкий спектр людей, які мають право жити в нормальній країні. Ви мені перераховуєте зараз пенсії, Олег Валерійович. Я вам хочу сказати, що кожен мав би займатися своєю справою. Я отримав і в 2014 році Яценюк отримали країну з рахунка нуль. Хочу вам сказати, що ви як політична особистість, я думаю, що років 10 або 15 в центральній політиці України. Але ніколи не був при владі. Тому, Олег Валерійович, це неправда. Ви є сьогодні при владі, тому що ви націлені... Лідер опозиційної фракції. Ви маєте повноваження влади, це перше. Ви були членом більшості. І зараз, і тоді. Це друге. По-третє, от таку країну ви нам передали. Всі політики, я говорю всі, тому що я до 2014 року працював на муніципальному рівні. І якщо хочете знати, що я зробив, поїдьте в моє місто і подивіться. Я сьогодні те, що роблю, це з вами зі всіма борюсь. Для того, щоб кожне рішення було ефективним і максимально раціональним. Бо іноді, коли ви те, що ви пишете, не ви особисто, а взагалі політики з плакатів, говорить про те, що ви хочете країну збанкрутувати і зробити її ще біднішою, ніж вона є сьогодні. У мене ціль інша. У мене ціль інша. Я хочу, щоб Україна була заможною, але заможною тоді, коли люди будуть заможними. А для того треба приймати відповідальні рішення, а не просто говорити з ефірів якісь гарні речі. Це друге. Третє. Ви говорите про газ? Чи ви не знаєте про те, що я вимушено був прийняв рішення 1 травня 2016 року? Що це було рішення абсолютно взято не мною зобов'язане, навіть не Яценюком, а ще в 2008 році, коли ви були членом провладної коаліції? Ви це не пам'ятаєте? А хто це, підписував це рішення? Це, я а я це пам'ятаю. Ви підписували а я це пам'ятаю, ви самі знаєте. І ми пам'ятаємо, що ви підписували це рішення. Я закінчу. Закінчуйте. Я уберігав країну від кризи, дефолту і банкрутства. А вам до цього немає значення. Виходите, от ви вийшли зараз на мільйони українців, хочете сказати про те, що от ви відмініть грабіж. Я відмінив вже 100 тисяч раз. Без вашої поради. Без вашої поради. Але я знаю, що якщо сьогодні я відміню, то 50 мільярдів доларів, в тому числі і вашу битність, яку взяли. Ви ж не піднімали питання про створення тимчасових слідчих комісій? Чому залучали туди гроші? Чому брали кредити? Чому брали? Більше того, Олег Валерійович, ви подивіться коаліційну угоду, яку ви підписали як лідер фракції.
2014 році. Там написано приведення тарифів на газ до імпортного паритету. Почитайте просто, і ваша підпис там теж стоїть. Тому, перше, я категорично проти високих тарифів. Але я хочу вам сказати, що як відповідальна людина, у мене не було іншого варіанту. Або дефолт, збанкрутілість і зубожіння людей, остаточно, або шанс на економічне відродження і так далі. Тепер щодо пенсій, про які ви сьогодні говорите. Секунду, дайте про тарифи. Одне питання. Володимир Борисович, а ви вважаєте, високі тарифи – це не зубожіння людей? Олег, а зростання на 30 мільярдів заборгованості по комуналці – це не зубожіння людей? Послухайте. Це правильна політика? Ви, на 30 мільярдів зросла борги по комуналці? Ви якщо більше подивитесь матеріальну частину, матеріальну частину, то ви зрозумієте, що тарифи на газ і тарифи на тепло – це дві різні речі. Да. Я вам це поясню на олівця. Я говорю, 30 мільйонів зростання заборгованості. Це нормально? Я вам приведу приклад. Угу. Місто Івано-Франківськ. Ціна гігакалорії 1312 гривень. А місто Луцьк 1900. Хто встановлює тарифи? Місцеві влади. У мене є пропозиція, Олег Валерійович. Їжджайте в місто Луцьк, і хай вони знизять до 1312. От тоді ви будете серйозним борцем за справедливість. Але суть не в тому. Я ще раз наголошую на тому, шановний колега, що є рішення, які ми можемо прийняти. А є рішення, які ми не можемо прийняти. На превеликий жаль. Це, що стосується цієї позиції. Що стосується пенсії, Олег Валерійович? На превеликий жаль, українська пенсійна система до 2017 року була абсолютно банкрутом. Ми прийняли необхідні рішення для впровадження пенсійної реформи з однією метою. Вирівняти дефіцит пенсійного фонду і зробити систему постійних підвищень пенсій. Так от сьогодні можу вам сказати, що ще недавно пенсія була 900 гривень. Ще недавно пенсіонери отримали оподаткування пенсії. Ми це скасували, ми пенсії почали підвищувати, як і мінімальну заробітну плату, Олег Валерійович. Яка була 50 доларів, зараз 150. Це не бравада, це не хвастовство, а це тільки говорить про те, що ми йдемо в напрямку того, щоб врешті-решт людям дали людську зарплату. Але на білбордах зарплату не платять, з білбордів зарплату не платять. Буду, так? І коли говорять різні політичні лозунги, дуже часто за це не несуть відповідальність. І тому в 2017 році ми перший раз зробили перерахунок пенсій. 1 січня 2018 – другий раз перерахунок пенсій для військових. 1 січня 2019 – третій раз. І от зараз, в березні місяці, з 1 березня, Олег Валерійович, ми робимо ще один черговий перерахунок. І насправді ми хочемо робити це швидше і якісніше. Але я спираюсь не на голі слова, я спираюсь на реальні можливості економіки. І все роблю для того, щоб країна стала багатшою, а не біднішою. І хочу вам нагадати, що я всього-навсього працюю майже 3 роки. А в такому балагані 3 роки, я вважаю, що це, от якби у мене керованість була така, як я мрію поки що процесами, то я можу вам сказати, що за 3 роки ми зробили в десятки разів, а то і сотні більше. І це було б абсолютно очевидним фактом. Тепер, що стосується субсидій. Механізм субсидій працює наступним чином. Ви навіть не знаєте, Олег Валерійович, що є ціла шкала градацій, як призначається субсидія кому відповідно від доходів. Навіть людині можуть призначатись, коли в неї 4 або 5 відсотків або 6 до комунальних платежів структура комуналки. Так от, для таких людей, які шановані Євгенія Іванівна, Тетяна Васильівна, Лідія Миколаївна і так далі, можливо, мають бути виключення. Да, бо є система призначення субсидій, а може бути система виключення субсидій. Так от, ми наділили повноваженнями місцеві органи влади приймати для цих людей окремі рішення. Навіть якщо у них буде не 15%, якщо у них буде 5%, але їм важко жити, вони можуть це робити. Є спеціальні комісії муніципалітетів. Я беззаперечно, Олег Валерійович, візьму всі 4 прізвища, і ми або 5. Ми по ним визначимося, щоб допомогти цим людям. Таких людей мільйони. Але послухайте таких мене, людей я це зроблю не для вас, я це зроблю для них. Для них і зробіть. Тому що повірте мені, да, я не менше люблю людей, ніж ви. Не менше. Чому вони не отримують субсидії? Дивіться, чому вони платять більше за комуналку, ніж свою пенсію? В кожному конкретному випадку ми розберемо. Таких людей мільйони по Україні. Я прошу, передайте мені список мільйонів, я потурбуюсь про кожного з цього. Володимир Борисович, до мене у Дніпропетровській області прийшла мама 3 дітей. Так. І їй сказали виписати рідних дітей з хати, бо інакше не отримує субсидії. Не треба. Комісія її син на заробітках, вона вимушена була дитину виписати з хати. Можна я завершу? Можна так, да. Так що ви цій мамі 3 дітей скажете? Олег Валерійович. Для чого їй виписувати дітей? Олег Валерійович, можна я щось? Да, по-перше, не я маю сказати, а має сказати голова громади або міський голова, бо в нього є комісія, для, або голова райради, райадміністрації, в нього є комісія для призначення.
І я думаю, що, в принципі, напевно, на завершення будемо там, я думаю, що підводити під цим питанням риску. Я іноді бачу, як ви спілкуєтесь з людьми, Олег Валерійович. Ви так виходите до людини і кажете, от будь-якого, от я до вас. Яка у вас там зарплата? 5000? Мало? Мало. Я зроблю в 5 разів більше. Бачите, я не кажу, вибачте, більше не буду, вибачте. Ні, ну я ж не агресивно. Це ви тут пальцями махаєте. Ви виходите, яка у вас там пенсія? 1700, буде 8800, я все зроблю, ви тільки мене оберіть. Ну слухайте, ну Олег Валерійович, ну ви ж, я не знаю, як ви будете потім перед ними відповідати, якщо вони будуть з вас це питати. Тому давайте, знаєте що, давайте розділяти відповідальну політику і невідповідальну політику. Я несу відповідальність за кожне рішення, яке ми приймаємо. Тепер, що стосується «Нафтогазу», те, що ви запитали. Значить, рішення про цей контракт, по якому всі ці виплати відбувалися, які я не підтримую, ви це знаєте. Воно було прийнято 13-го, контракт був підписаний 13 квітня 2016 року. Точно можу вам сказати, що навіть прем'єр Яценюк про цей контракт не знав. Підписав його колишній міністр економіки, де передбачив оті всі речі. Я заявив ще в кінці минулого року, що на таких умовах контракт продовжений не може бути. А він був укладений таким чином, що якщо б його достроково припиняти, то я думаю, ми програли б всі суди і виплати були б не мільйонними, не мільярдними, а десятки мільярдними. Тому ми прийняли рішення про те, що цей контракт не буде продовжений. От ці міністри, на яких ви щойно підвищували голос. І вони це прийняли. Його припинили, цей контракт. Далі. Але, вибачте, ну, треба, щоб менеджмент компанії ніс відповідальність за управління компанією минулих років. Тому зараз ми укладаємо новий контракт, в якому передбачається ніяких премій, ніяких бонусів. Він річний, з дуже чіткими параметрами по добуванню газу, по продовженню транзиту, по управлінню газотранспортної системи. Це, що стосується, і тому ніяких, зарплата зменшена в два рази зарплата, бонусів взагалі немає. А півтора мільярди гривень премії, які вже виплачено, так коли от, будуть вернуті гроші? Хочу вам сказати, жодних рішень про такі премії уряд не приймав. Не уряд, я знаю, що є постанова уряду, постанова парламенту. Якщо ви її проголосуєте, ми її задоволенням виконуємо, будемо вам дякувати. Тому я дуже прошу вас, будь ласка, от постанову, яку ви зареєстрували, подивіться її юридичні всі тонкощі, якщо ви її ухвалите, уряд це сприйме абсолютно позитивно, без будь-яких... Володимир Борисович, що заважає уряду самому прийняти рішення зобов'язати керівництво «Нафтогазу» повернути 1,5 мільярда гривень премії? Володимир Борисович, «Нафтогаз» державна компанія? Державна. Представник держави в «Нафтогазі» уряд? Уряд. Ви мені хочете сказати, що ви не керуєте державною компанією? Так тоді до чого ви довели країну, що ви не керуєте державними компаніями? Ми виконуємо всі закони, які ви наприймали. Ви 1,5 мільярда гривень, ви можете вимогу поставити ви гроші поставили, вернути? Ви поставили, ви приймаєте закони, ми їх виконуємо. Якби я міг право приймати закони, можливо, я прийняв вже цей закон набагато раніше, ніж ця історія. Тобто ви українцям хочете сказати, що 1,5 мільярда гривень премії, які собі виплатило керівництво «Нафтогазу», уряд, влада, президент, спецслужби не можуть нічого зробити, щоб ці гроші з офшорів вернуть в Україну? Ви українець, я говорю вам як українець. Ви теж. Про те, що ми просимо вас, український парламент, урегулювати це питання. Я зареєстрував цю постанову. Скажіть своїй фракції БПП, що підтримала нашу постанову. Я ж позафракційний і позапартійний. Да. Тобто... А чому тоді депутати від БПП тут роблять, вас захищають? А чому від радикальної партії? Тому що вони зі мною, для того, щоб вимушити вас вернути гроші. Яка партія? Гроші верніть. Партія яка? Верніть гроші до бюджету. Я що, брав у вас гроші? Взяли чиновники державної компанії. Я вас прошу прийняти рішення урегулювати це в законодавчий спосіб, ми його реалізуємо. Дивіться, він на якої фракції? Володимир Борисович, Володимир Борисович, давайте не перетворюйте це на цирк. І не знімайте із себе відповідальність. Я звертаюся до всіх міністрів. Велике прохання, які делеговані фракціями, вплиньте на свої фракції, щоб парламент прийняв зареєстровану нами постанову зобов'язати голову «Нафтогазу» Коболєва повернути до державного бюджету 1,5 мільярда гривень премії, які вони собі незаконно виплатили. Я уряд це підтримує. Проведіть роботу з парламентською більшістю, щоб ми невідкладно прийняли це рішення. Я вже за. Домовились. Тоді давайте приймемо це. Сьогодні, завтра. Домовились. І останнє. Не кричіть. І останнє. Ви питаєте, де я візьму гроші? На підвищення зарплати пенсії? На відміну від вас, яка проводите політику сировинної колонізації,
Ми пропонуємо іншу політику. Індустріалізація, відновлення економіки, збільшення зарплат, нові робочі місця. Припинити торгувати сировиною, землею, зерном, людьми, металоломом, а торгувати готовою продукцією. Припинити закуповувати імпортні вагони, а будувати на Крюківському вагонобудівному із української сталі, маріупольської, запорізької. Припинити турків приводити сюди, китайські турбіни купувати, а купувати харківські турбатом турбіни. Не 40 мільйонів тонн зерна минулого року продали, а продукцію, борошно, макарони, хліб, і заробити більше, і не треба буде ніяких кредитів. Ось вам мій рецепт відновлення економіки. І гроші на зарплати і пенсії. Це не ваш рецепт, це плагіат. Це те, чим ми займаємося. Володимир Борисович, це те, чому ви тоді цього не робите? Дивіться, от розказую за... Люди цього не відчувають. Розказую зараз за українську залізницю. Українська залізниця будує українські вагони з української сталі. Це перше. Друге. Ми тільки вчора підписали, не вчора, на минулому тижні, в п'ятницю, вибачте, в Харкові, підписали новий контракт з Турбоатомом і Укргідроенерго на 1 268 000 000. Це на 4 роки, це на 4 роки затвердження програми з 17-го року по 22-й буде завантажені всі наші потужності. Ряд компаній... Володимир Борисович, ряд... ви говоріть, ви ж кажете, що ви дуже правду любите. Ви говоріть так людям, що ви підписали цей контракт після того, коли ваш перший віце-прем'єр Кубів з'їздив до Китаю, підписав договір про наміри на $500 мільйонів на закупівлю китайських турбін для добудови Дністровської ГРЕС. Коли? Після цього ми в парламенті прийняли закон, наша поправка за Гласюком, щоб державні гарантії видавалися виключно на турбіни вітчизняного виробництва. І після того, як ми вас приперли до стінки, ви вимушені були підписати контракт із Турбоатомом. А до того, як ми цього не зробили, ви хотіли підписати контракт із китайцями. Я питаю міністра енергетики, ми правду кажемо? Не так було? Неправду. Не брешіть. А я вам скажу, знаєте що? Стоп. Дивіться, а я вам хочу сказати, що неправда, Олег Валерійович. Тут ви ж любите теж правду. Я вам скажу, що неправда. Чому? Тому що в якому це році було? Минулому? В цьому. А програма в цьому, в 19-му, а програма наша, шановні колеги, діє по енергомашинобудуванню з 2017 року. Відповідно до стратегії, яку затвердив уряд. Так от, я хочу сказати, що Турбоатом і Електровозмаш в консорціумі виграв тендер міжнародний, в якому брали участь і французи, і китайці, і так далі. І молодці, великі молодці. А мене це тішить, коли українські компанії виграють тендери. Економіка буде зростати, і ви правильно говорите, тут я з вами згоден, що треба переходити від сировинної до створення доданої вартості всередині країни. Але це лозунгами не робиться. Це серйозна кабітка робота, яку треба робити для створення належних умов, для переробки, переміщення, логістики. Але хочу вам сказати, ми ж відкриваємо нові ринки. Сьогодні 43% української продукції вже на ринках Європейського Союзу. Зона свободної торгівлі з Канадою, з Ізраїлем. Зараз ми працюємо з Турцією. Тобто є така пословиця. Я її перефразую, щоб ніхто на мене потім не звинувачував. Говорити про роботу і робити роботу – це дві різні різниці. От хочу сказати, що я звик робити роботу, а потім про неї говорити. А не навпаки – говорити і не робити. Олег Валерійович, дякую, що ви знайшли час на відвідування. Ні, я дійсно... Володимир Борисович, дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися після того, як ви півгодини били людей внизу і не пускали. Я ще бив людей. Володимир Борисович, в мене до вас вимога. І я хочу публічно її вам озвучити. Ми вимагаємо від вас, як опозиційна парламентська фракція, перше, не підписувати контракти з Коболєвим, поки не верне гроші. Ви маєте всі можливості, як уряд, прийняти рішення, зобов'язати до підписання контракту керівництво «Нафтогазу» повернути 1.5 мільярда гривень премії, які керівництво «Нафтогазу» незаконно собі виплатило і вивело в офшори. Залізли в кишені до кожної людини і вивели в офшори. Друге, у нас до нас вимога і до міністра соціальної політики поміняти порядок нарахування субсидій людям, щоб оті прізвища п'ятеро, які я озвучив, таких людей мільйони по Україні, які не отримують субсидії, тому що ви на 20 мільярдів гривень зменшили суму субсидій у цьому році, 3 мільйони сімей відрізали від можливості отримати субсидії, вони дітей виписують з хати, щоб виплакати ту субсидію. Якщо ви цього не знаєте, я вам про це кажу. Та не треба нікого виписувати. Третє, Володимир Борисович, прийміть на уряді закон, для того, щоб ми не купували імпортного вугілля, імпортного газу, імпортної нафти, на якому мільярди всі заробляють, прийміть закон, знизьте податки
створіть інвестиційні стимули для наших компаній, щоб вони видобували. Міністр енергетики підскакує, що я кажу щось неправду. 50% вугілля в балансі українському імпортне, газу повністю брехня і неправда. Платите повна брехня. Мільярди платите російським шахтарям, американським шахтарям, юарським шахтарям, волинські шахтарі, червоноградські шахтарі без зарплати, без роботи, не має чим свої сім'ї годувати. 2 мільярди тонн розвіданих запасів торфу в Україні. Ви добиваєте останній на Чернігівщині Смоленський торфобрикетний завод. А торф міг би бути альтернативою імпортному газу. Тому ми від вас вимагаємо одне. Дайте людям роботу, зарплату і нормальне життя. І не обманюйте народ. Я хочу сказати, від мене це навіть вимагати не треба. А в вугільній галузі я згоден, там є багато проблем системних. Я з цим згоден. Дякую. Знову ж таки, такі хронічні проблеми. Дякую, що завітали. Бажаю успіхів вам. І поміняйте інструкції, щоб людей, які приходять до уряду, не били. Можна я вам скажу? Олег. У вас такі ж інструкції в парламенті. Одні в один. І в парламенті, і в уряді, і президента я скасую ці інструкції. Знесемо забори. По паспорту громадянина України кожен зможе приходити в будь-яку державну установу. А не відгородилися мільярдами чиновників. Так, і ви знаєте, що запропоную вам? За постанову, щоб всі депутати Верховної Ради України, які мають особисті будинки, знесли там теж забор. Обов'язково. І вход по паспорту. І не тільки депутатам, а й міністрам. Да. І вход по паспорту. Дякую, бажаю успіхів. До побачення. Дякую.